люди! Слово дня! І сьогодні ми говоримо про прийменники. Інакше кажучи, про ті короткі «у», «ви», «на», «до», «для», які служать цементом у кожному реченні. Здавалося б, простіше простого. В принципі, так воно і є. Але ж, ну мусить бути якесь «але ж». Ми почнемо із простеньких і дуже схожих – «ви» та «у». От як правильно? У бабчі чи в бабчі? Або ж у парку чи в парку? Запам'ятаємо простеньке правило. Ви ми вживаємо із місцем. Натомість у ми вживаємо із людьми. Наприклад, где єстем в Польщі, мешкам в готелю або у колегі. Обід їм в ресторації або у знайомих. Отпочивам в парку або у колежанки. То просте. Але мусимо пам'ятати, що у польській мові «ви» та «у» не можна вживати один замість одного, як ми це звикли робити для милозвучності в українській мові. Для цього у польській мові є пара «ви» – «ве». Наприклад, у вівторок – «ве» – «вторек». У вересні – «ве» – «вжешню». Знаєте, як співається в довоєнній львівській пісеньці? «Бо где ще людям так добре, як ту?» Тільки в Львові. Наступна мала заморочка може додати чимало клопоту, якщо нею неправильно користуватися. Йдеться про слово «пшез», яке може мати два значення – «через» або ж «протягом». Перше значення «через» стосується місця. Наприклад, «іде пшез великий плац» означає «я йду через велику площу». Або теж «аптека» «Где є аптека?» «Мучі пан пшещ пшез дроге» і там бенде аптека. Натомість, коли вам хтось говорить «бенде зайнятий пшез тиждень», це означає, що ваш співрозмовник буде зайнятий не через тиждень, а протягом наступного тижня. «Пшез» із будь-якими окресленнями часу означає «протягом». Наприклад, «пшез тиждень» – протягом тижня. «Пшез місяць» – протягом місяця. «Пшез п'єнч лат» – протягом 5 років. Коли нам треба розповісти про майбутню подію, яка відбудеться за якийсь час, так і скажемо – «за». Ось уявіть ситуацію. Дзвонимо ми до нашого польського коганого і кажемо: «Халло, скарбі!» «Так-так, в пожонку, я теж. Бенде в Кракові пшез тиждень». І при цьому ви мали на увазі, що будете в Кракові через тиждень. А він то вас шукає там уже, може виникнути міжнародний скандал. Як треба, а треба так. «Халло, скарбі!» «Так-так, чую ще добре. Я теж. Бенде в Кракові за тиждень. Споткаємося». Така дрібниця, а наслідки можуть бути катастрофічні. Отож, будьте уважними до слів і до людей. І все буде в порядку. До побачення!